мечта збивається. Він мріяв стати військовим льотчиком, натомість досягнув ще більших висот за допомогою об'єктива та власного таланту. Олександр Майструк є одним із найвідоміших фотохудожників Рівного. Його роботи були відзначені низкою престижних нагород. 20 квітня колекцію світлин під назвою «Погляд з вікна» вперше побачить у Вашингтоні. Ініціатором такої ідеї виступив посол України у США. Каже, що ми хочемо в посольстві організувати його фотовиставку. Я знайшов Галину Григорівну зразу. Галина Григорівна знала про Олександра. Ми, Олександр, напевно, якось зв'язували з ним окремо, напевно, тому що ми ці фотографії передали в Київ, завезли, і вони підготували ту виставку, коли презентація? 20-го числа. 20-го числа. В посольстві України в Вашингтоні. Аби про Олександра Майструка дізналося ще більше людей, керівники міста профінансували видання альбому з найкращими, на думку автора, фотографіями. Сам Олександр до Сполучених Штатів не поїде. Його альбом «За океан» пообіцяв передати Володимир Хомко, який за збігом обставин вже невдовзі поїде до Америки з робочою поїздкою. Для любої творчої людини дуже важливо донести власну творчість до глядача, слухача, будь-якої іншої людини, до суспільства. Ось хочеться бути почутим. Буде якраз 10 років в травні, коли відбулася моя перша взагалі виставка. І відповідно, оце цей альбомчик, що ви тут бачите, це можна сказати такий от творчий доробок за цей час. Під час презентації альбому чиновникам та журналістам показали документальний фільм «Військовий льотчик», в якому йдеться про зламані хворобою мрії дитинства, про народження нових, а головне про неймовірну силу духу Олександра Майструка. Дивлячись на той же доробок якийсь творчий, також дивуєшся, коли ти це все встиг і як тобі це вдалося. Так що хочу всім подякувати тим людям, які були поруч зі мною і є, і сподіваюсь, будуть, бо без них і не було б і мене творчого. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».